Вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про захист наших дітей. Є таке прислів'я: у кого є діти, тому належить майбутнє. Ще Ленін сказав свого часу про те, що якщо зацікавити дітей сексом, то вони стануть легко маніпульованими і керованими. Те, що цій давній доктрині слідують і сьогодні, в так званих демократичних країнах, ми можемо побачити, розглянувши навчальні програми Німеччини та Швейцарії. І все ж ці плани за інтенсивною пропагандою ранньої сексуалізації наших дітей і одночасним поданням ЗМІ погляду на порнографію як на звичайне явище неминуче нагадують про велику кількість скандалів, пов'язаних з розбещенням дітей. Як вийшло, що повсюду, через освіту і під маскою мистецтва, народи піддали сексуальному насильству? Прикладом для цього служать скандальні фільми «Ла Віда Аде» або «Німфоманьяк», представлені в Берліні. Тепер виникає питання, хто і з якими цілями стоїть за всім цим? Допоможіть нам розкрити це питання і поширюйте наші новини, щоб ці обурливі події не мали розвитку. Всього вам доброго!